Комітет з іноземних відносин Сенату США визнав Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Відповідну заяву оприлюднили на офіційній сторінці посольства України у США у Фейсбуку. У дописі, зокрема, зазначили, що ухвалена резолюція засуджує систематичні порушення прав людини, серед них і права на самовизначення та свободу слова, які радянський уряд вчинив проти українського народу. За прийняття документа виступили понад 2 десятків сенаторів від республіканської та демократичної партії.